Ну, дійсно, сьогоднішній день неможливо сказати про слова вдячності. Сьогодні свято мужності, витримки, подвигу наших захисників. Дуже хочеться, щоб на цій стіні більше не було прізвищ військовослужбовців, правоохоронців, волонтерів, які віддали саме цінне життя для того, щоб Україна могла рухатись далі, розвиватись. Я дуже вдячний керівнику музею і пані Чупізі за те, що вони таки виявили таку ініціативу, яка була підтримана обласною радою. І дійсно ми повинні пам'ятати цей подвиг. Я думаю, що ще багато-багато століть нашій пам'яті буде ця війна. На жаль, ці фрагменти війни, які ззаду, вони свідчать того, що це повинно закінчитися, закінчитись нашою перемогою. І я думаю, що ми всі чекаємо миру, повернення наших військовослужбовців, правоохоронців, волонтерів, тому що ми всі прагнемо жити в мирі. Ми українці, ми люди, які прагнуть миру. Це нам нав'язана війна, це не наша війна. Тому хочеться ще раз подякувати всім і особливо висловити слова підтримки матерям, дружинам, загиблих. І дуже-дуже велика подяка за ваш подяку.